Російські військові стягують сили та перекидають техніку на запорізькому напрямку. Намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні. Про це Суспільному повідомив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Всі нічні бойові зіткнення, які відбуваються, це на що інше, як прощупування нашої оборони. Вони шукають слабину, саме тому постійно відбуваються і розвідки дронами, і диверсійно-розвідувальні групи працюють для того, щоб знайти слабкі місця, де вони могли б сконцентрувати і здійснити прорив в той чи іншій лінії оборони. Ворог техніку переміщує, така інформація є, але ми зараз спостерігаємо. З'явилася інформація, що ворог на запорізькому напрямку те, що він стягує сили, але наступ і штурмові дії плануються зовсім в іншому місці. Але це все час покаже. Зараз поки ми можемо лише спостерігати і готуватися до штурмових дій. Наразі до штурмових дій підготовлені, війська готові до зустрічі ворога гостинно, що називається.